Нагадаємо вам, що 24 січня у підмосковному аеропорті Домодєдові сталася жахлива трагедія. Внаслідок теракту 35 людей загинуло, майже 200 отримали поранення. Місто Домодєдово, його керівництво і прості мешканці прийняли удар боротьби з наслідками біди. Мер нашого міста Анатолій Федорчук звернувся до свого колеги з російського міста-побратима Леоніда Павловича Ковалевського зі словами співчуття. Уважаемый Леонид Павлович, в Украине с глубокой грустью восприняли новость о трагических последствиях теракта в аэропорту Домодедово. От имени жителей города Борисполя, исполнительной власти и от себя лично приношу соболезнования родственникам и близким погибших, а также пожелания скорейшего выздоровления потерпевшим в результате этого чудовищного события. Город Борисполь разделяет боль непоправимых человеческих утрат и скорбь российского народа в результате взрыва. Мы с вами в наших мыслях и в наших молитвах. С уважением, мэр города Борисполя Анатолий Федорчук.